У Римському колізеї відкриють для відвідувачів верхній рівень. Уперше за 40 років. Туристи зможуть піднятися на 40 метрів на 4-й і 5-й поверхи амфітеатру. Колись це були місця для плебеїв. Вони мусили долати круті сходи, а за сидіння простолюдинам слугували дерев'яні лави, на відміну від патрицій, які сиділи на мармурі на подушках.